Судові розгляди у справі вбивства Сергія Спечинського тривають. На минулих засіданнях вже допитали потерпілу, свідків та вивчили докази. Сьогодні ж вдалося допитати свідка, який, власне, знайшов вбитого та викликав поліцію на місце вбивства. Поїхав вперед, далі я поклався назад. Я подивився у дзеркало, що хтось лежить на землі. Я почав сигналити, що Бога знає, що воно, куди він все зараз. Я далі ще йду назад, і далі я вийшов вон, я позирав, хтось лежить. Я не бачив точно кого. Ну, капішон натягнутий на нього був. Я далі його спізнав по красоту. Я зараз почав дзвонити другого, братове і другого. Свідок зазначив, що під час свого перебування на території АЗС того дня не бачив нікого підозрілого. Оцих хлопців ви там бачили, коли ви? Ні. Не бачили. Також на попередніх засіданнях сторона захисту обвинувачених заявила клопотання про допит одного з експертів. Проте, оскільки експерт із Вінниці, то до суду надійшов лист із проханням про відеоконференцію із Вінницьким міськрайонним судом, під час якого експерт дасть показання. Я з ним не з'ясую. Але в листі зазначено, що це взагалі неможливе прийняття даного експерта з зв'язку з великим навантаженням, тому вони пропонують такий варіант. Заслухавши усі сторони, суд ухвалив рішення здійснити відеоконференцію із експертом.